Привіт, друзі! Доставляємо такий клас Challenger 55-й. Зараз в Кіровоградській області. Від'їжджаємо до клієнта. Не хватило трошки доїхати, буквально пару кілометрів. GPS повів машину по одному маршруту, а тут така дорога. Коротше, хороший наш український чорнозем зробив свою справу. Значить, машина з'їхала з траси, занесло її чуток, хотіли виїхати, але не вийшло. Трактор великий, тяжкий, якщо нічого не придумати, то, звісно, будемо з'їжджати, але... Взагалі, наші приключення тільки розпочинаються, а вже зараз машинка так трошки тут занесена, зараз будемо її тягнути. Що придумали? Місцеві жителі наші, українці непереможні, крючок до Мерседеса привалили. Так, грязюка, щоб ви бачили, як робота йде. Наші місцеві жителі, значить, рішили нам допомогти. Отакий тут живе дідусь, познайомили з ним. Каже, давайте, зараз я візьму трактор, ми його зараз приткуримо від нашої машини і поїдемо. Можливо, трошки вітер, не все чуть, але я потім продублюю. Значить, як це виглядає? Заїхали ми машиною в дворище. Так. Ти ж заведи машину! Машину ж заведи, не хватить же мощі. Ну, акумулятора точно не хватить. Заводь машину. Не хватить. Не, він заведе, а потім да. Зараз, підождіть, заводь машину. Так, ось така двіжуха, значить, тракторець у нас. Тракторець, прикурюємо його. Собака, привіт, не кусаєшся? Привіт. Давайте. Я думав, доставляти трактори, це так вам. Поговорили по телефону, поговорили в офісі і все. Ніхера, приїхали. Полтаві сніг, тут дощ пиздує. Зараз нам людинка, дай Бог здоров'я, треба пляшку завести. Поможе нам в нашому нелегкому труді. А ви Джон Дір. Так що так, хлопці, в общем. Така двіжуха. Землі красиві, який ставок у мужика тут. Собака. Наш пижик бідолага тут вивозить. І тракторець. Завели дракона. Так, друзі, завели ми монстра, зелений трактор витягує Мерседес і ще один зелений трактор. Німцям і не снилось. Тут нам попався такий ось дідусь, дай Бог йому здоров'я, треба бутилку завести. Значить, такий от агрегат, він йому навіть вже року немає, як сказав дід. Це все діло, зараз ми тут швартуємо. Такого ви ще не бачили у нас на каналі.
буксує, блядь. Буксує, но не витягує, да? Ага. Бережу. Ні, немає тут. Тут прогазовує, тут на місці взагалі стоїть. Щось треба підложити, виходить, да, під заднє колесо? Щось треба підложити. Діда зносить, ні. Ні, стоп, стоп! Прийняли рішення знімати трактор, тут прям в полі, не доїхали до села. Далі будемо пробувати або своїм ходом, або перевантажами. В общем, все тільки розпочинається, вон зараз йде новий власник трактора. Ну що, давай вперед. Будемо пробувати на українській землі з'їжджати цим тракторцем. Кіровоградські чорноземи, звісно, такі затягують. Туди хай поверне руль, ага. Та тут багато, багато. Потихеньку, потихеньку. Це тому що. Витягнемо мерседес і все буде отлично. В общем, що я можу сказати? За $200 компанію Vokar Service витягуємо з букса. Так. 300 лошадей тягне 300 лошадей. Взагалі, як дитину потягнув.
Вообще, даже не сдвинуть. Вот так вот. Перший раз в житті у нас техніку, яку ми привезли, тягне техніку, яка привезла. Де то двіжуха. Просто капець. Перший раз таке бачу. Так, виїжджаю потихеньку.